продовжимо говорити про найголовніше на тепер. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. До України повернулись 109 українських громадян із сектора Гази. Чартерний літак приземлився у Києві о 5 ранку. Людей вивозили через Єгипет. Серед тих, хто прилетів до України, також є 13 громадян Молдови та 4 Болгарії. Про їх евакуацію домовились Міністерства закордонних справ. Нагадаю, перемир'я між Ізраїлем та Палестиною діє від 21 травня. Європейські авіакомпанії почали відновлювати польоти до Тель-Авіва з 23 травня. За нашими даними, на території Палестини проживає близько 1600 громадян України. В основному це жінки та неповнолітні діти від смішаних шлюбів з громадянами Палестини. Цифра, яку ми зараз маємо, це фактично ті, які саме вирішили на цей час покинути територію. Решта залишилась там, але ж при їх бажанні ми також змогли б організувати їх вивезення. На сході країни зросла інтенсивність ворожого вогню. Сьогодні найманці застосували заборонені 120-ті міномети поблизу Пісків та Причепилівки на Донеччині. На цих ділянках також вели вогонь з бронетехніки та гранатометів. Минулося без втрат, повідомили у штабі. Минулої доби ворог здійснив 9 обстрілів і також вів вогонь з важких мінометів поблизу Кримського на Луганщині. Напередодні було поранено одного українського військового. На полігоні біля Рівного Збройні сили відпрацювали наступ та оборону. Все відбувалося в умовах, наближених до бойових із застосуванням надсучасної зброї. Як гартують міць наші армійці, бачила Сніжана Сидорук. Ця частина полігону перетворилася на справжнє поле бою. От там, в глибині засів ворог, наші армійці пішли в наступ. Артилерія, піхота, танкові та механізовані підрозділи діють спільно з авіацією. У небо підняли штурмовики та безпілотники. Це флаяй, це не ударний безпілотний літальний апарат, це розвідник і дуже добрий коригувальник вогню. Ці безпілотники – очі наших армійців. Позиції ворога офіцери бачать ось тут, в центрі управління. На моніторах усе як на долоні. Звідси військові коригують вогонь по цілях. Високоточних ударів завдають байрактари. Це було фактично вперше таке застосування, іменно дії загальновійськових підрозділів за підтримки, в тому числі, і таких безпілотних літальних апаратів в ударному спорядженні. Не тільки турецького виробництва, але і нашого вітчизняного українського. З укриття висуваються танки та піхота. Наших армійців прикривають надсучасні протитанкові ракетні комплекси. Українська стугна гатить у парі з американськими джавелінами. І мішень бачимо. Бронетранспортер. В управлінні комплекс простий і в ціль б'є влучно. В умовах, наближених до реального бою, тренується одна з механізованих бригад Збройних сил. Її вояки від початку бойових дій на Сході. До навчань залучили більше як 2000 військових та понад 1500 одиниць техніки та зброї. Таких масштабних маневрів рівненський полігон іще не бачив. Приємно вражені і британські та канадські інструктори. Це дуже схоже на нашу роботу. Я вже у передчутті співпраці наших Збройних сил. Вміти поєднати дії механізованої частини з авіацією – одне з найскладніших завдань для армійців. Застосували максимально то озброєння, яке сьогодні в нас вже є, з метою вмінь, покращення вмінь і навичок командирів, штабів щодо управління цією зброєю, щодо ефективного застосування, з метою максимального нанесення втрат противнику і збереження своїх військ. На умовному полі бою наші бійці з завданням упоралися. Ворога відтіснили і перемогли. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. СБУ викрила аферу із продажу державних посад. До махінації причетні кілька осіб. Зокрема, за місце голови Кіровоградської облдержадміністрації просили 3,5 мільйони доларів. Організувала оборудку мешканка тимчасово окупованої території Луганщини. Жінка телефоном координувала діяльність спільників. Правоохоронці затримали 2 учасників групи в одному з київських банків, коли ті отримали всю суму неправомірної угоди. Коктейль Молотова в тролейбусі. Напередодні у Києві хлопець кинув пляшку із займистою сумішю у салон із пасажирами. Спалахнула пожежа, є постраждалі. Палія затримала поліція, його дії кваліфікували як замах на вбивство 2 і більше людей. Усі подробиці розкаже Геннадій Вівденко.
Він спалахнув прямо на ходу. І виною не технічна несправність. У салон тролейбуса посеред білого дня і жвавого руху, розбивши вікно, жбурнули коктейль Молотова. Пасажирів у транспорті було за два десятки. Водій усіх евакуював. Постраждала пасажирка цього транспортного засобу, яку було госпіталізовано. Далі водій тролейбуса ліквідував пожежу, а пасажири разом із дільничним, який перебував неподалік, затримали правопорушника. Ним виявився 27-річний киянин. Допитали його одразу на місці. Чому так вчинив? Відповідає просто: хотів всіх вбити, бо набридли. А навіщо ви її кинули? Хотів вбити всіх. Навіщо? Набридли. Що саме набридло? Люди набридли. У постраждалої пасажирки опіки рук та шиї другого ступеня. Решта пасажирів відбулися переляком. Очевидці події – продавці навколишніх кіосків. Розповідають, коли все сталося, навіть не зрозуміли, що та як. Негативно відношусь до такого, бо це ненормально. У мене йде телевізор, я не слухаю. Ну, вам не страшно просто, що таке відбулося? Мужчина, пожалуйста. Тому що це якийсь жахливий випадок, коли людина кидає пляшку. Ну, а я тут нічого. У Київпастранці тим часом підраховують збитки. Також обіцяють заохотити водія, який своєчасно і професійно спрацював. Вчинив так, як мав вчинити. Він відкрив всі двері одразу ж, щоб пасажири змогли покинути тролейбус. Після цього загасив полум'я та викликав рятувальників. Зловмисника поліція наразі затримала. Вирішується питання щодо оголошення йому підозри за двома статтями: умисне пошкодження майна та замах на умисне вбивство двох і більше людей. Санкції передбачають ув'язнення до 15 років або довічно. Геннадій Вівденко, Лариса Зубенко, Василь Сініцин. Новини, телеканал Інтер. Сполучені Штати і 5 країн Євросоюзу розкритикували президентські вибори у Сирії, що відбулися напередодні. Західні лідери заявили, що волевиявлення не було вільним і справедливим. Чинний глава держави Башар Асад балотувався на четвертий термін. Нагадаю, останні 10 років в Україні триває громадянська війна. Проти Асада виступає коаліція помірних ісламістів. Окремо воюють радикальні угруповання. Проти нинішніх виборів масово протестували у кількох найбільших сирійських містах. 90 днів, щоб підготувати звіт. Президент США Джо Байден закликав спецслужби подвоїти зусилля у розслідуванні походження коронавірусу. За словами Байдена, розглядають два можливих сценарії – виникнення вірусу в результаті контакту людини з твариною і лабораторна аварія в Уханському інституті вірусології. Раніше ЗМІ з посиланням на розвідку повідомили, що троє тамтешніх науковців важко хворіли восени 2019-го. Водночас експерти ВООЗ після візиту до Китаю версію саме лабораторного витіку відкидали. Циклон Яас вирує в Індії. Мільйони евакуйованих і щонайменше одна людина загинула. Через негоду місцеві річки вийшли з берегів. У районі Баласор у східному штаті Одіша затопило 46 сіл. У сусідньому районі вода пошкодила понад 20 тисяч будинків. Пориви вітру подекуди сягали 140 кілометрів на годину. Урагани в цьому регіоні є традиційними в таку пору року, та друга хвиля коронавірусу в Індії ускладнила підготовку до штормів. У Румунії виставляють на аукціон приватний літак страченого диктатора Ніколая Чаушеску. Ромбак 1-11 – частина національної спадщини країни. Його збудували у 80-х за британською ліцензією. Спочатку борт виконував рейси Бухарест-Тімішоара, згодом ним літав сам глава держави. Стартова ціна літака – 25 тисяч євро. Чаушеску був відомий пристрастю до розкоші і помпезності. Його особисті речі раніше вже розпродавали з молотка, а будинок відкрили для публіки як музей. На той час, у 80-х, цей літак був технологічною короною румунського флоту. У більшості комуністичних країн були радянські облавки, а ми мали ще й Робмак. Нині його не можна експлуатувати, оскільки потрібна заміна двигунів. Вони надто гучні. Також сплив термін придатності і решти деталей. Уперше директором Луру стане жінка. Лоранс Декар нині обіймає посаду голови Паризького музею Орсе, де й розпочинала свою кар'єру як кураторка живопису. Лоранс – фахівчиня з мистецтва 19-го, початку 20-го століття. До виконання своїх обов'язків нова директорка візьметься уже з 1 вересня цього року. Головним її завданням стане збільшення кількості туристів у Луврі, поза як за час пандемії відвідуваність впала на 72%. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.